Овен. Сьогодні вас чекає непростий вибір, на які справи зробити ставку, а від яких відмовитись. Це може означати, що залишиться тільки те, що вам потрібно, а сфера особистих інтересів і захоплень відсунеться на другий план. Тілець. День може видатись цікавим для партнерських відносин. Ви будете схильні до спостережень, експериментів, провокацій партнера або суперника. Той, хто закоханий, буде готовий зробити розкішний жест, щоб порадувати кохану людину. На жаль, подяки можна і не дочекатися. Більше того, можна почути претензії та критику. Близнюки. Будьте відкриті світу і можете отримати подарунок або приємну новину. Жінкам в цей день добре займатися зовнішністю, контакти тільки в міру необхідності. Проте у повітрі витає напруга, можливі сварки на порожньому місці. Раки сьогодні будуть у владі прихованої напруги. Доведеться робити вигляд, що все добре, але насправді привід для занепокоєння або погане самопочуття зроблять цей день не таким же й благополучним. Левам не можна розслаблятися ні на хвилинку. Кожен день може піднести сюрприз, і це може як поліпшити ваші позиції, так і ускладнити вам життя. Важливо відразу взяти ситуацію під свій контроль і визначитися з діями на найближчий час. Віддайте перевагу надійним джерелам інформації. Діви міцно стоять на ногах і виявляють зараз чудеса далекоглядності і економності, але може підвести здоров'я. Бійтеся несподіваних нездужень і відразу робіть перерву. Більше відпочивайте. Терези. Сьогодні вдалий день для вирішення фінансових питань і покупок. Добре вкладати гроші в імідж, займатися зовнішністю або гардеробом. Звертайте увагу на новини і думки, які відвідують вас в цей день, особливо якщо щось викликає сильне занепокоєння. Скорпіони зараз щасливі, можуть використовувати таємні симпатії і протекцію, але одночасно потрапляють в групу ризику в тому, що стосується витрат і розчарувань. Менше говоріть про свої плани і досягнення. Стрільцям не можна пропускати можливості змінити те, що не влаштовує. Не лінуйтеся вирішувати питання, які вважаєте першочерговими. Скоро це стане проблематичним. Козиріг. Обставини змінюються незалежно від вашої волі, і в найближчі дні вас чекає важлива новина, зустріч або розмова. Хтось із друзів може зіграти значну роль в подіях вашого життя. І чим більше у вас інтересів і планів на майбутнє, тим більше значущий сюрприз, який вас чекає. Водолії зараз виступають експертами з багатьох питань і можуть поставити своїм або чужим відносинам несподіваний точний діагноз. Можливі й більші прозаїчні і практичні відкриття. Риби. Ви повинні тримати під невсипущим контролем свої фінансові справи. Рано вранці можна робити замовлення, покупки через інтернет. Однак великі грошові операції сьогодні і в найближчі дні краще призупинити. Це був астрологічний прогноз. Бережіть себе на все добре!